Фестивальний сезон у Тернополі закриває свято сала та самогону, яке відбуватиметься на Майдані Волі з 29 вересня по 1 жовтня. Організовують фестиваль місцеві ресторатори, які приготували для тернополян найсмачніші вироби із сала. Останнім цим фестивалем ми закінчуємо сезон і закінчимо виконання наших обов'язків по громадському бюджету. Ви знаєте, що Тернопільфест зобов'язувався провести 4 фестивалі. Сьогодні четвертий, завершальний. Музичною родзинкою свята стане виступ трид'ют-гурту «Річі Колючі» із шоу-програмою кавер-версій на гурт «Рамштайн». Планують на святі також традиційно відзначитись рекордом. Цього разу готують найдовшу барну стійку із діжок, за якою обслуговуватимуть гостей фестивалю. Цього фестивалю ми традиційно теж будемо ставити рекорд. Це рекорд найбільша барна стійка з діжок. Ви можете бачити, як зараз наш партнер Миколинецьке пиво готується до цього рекорду, вони встановлюють цю барну стійку. Зрозуміло, що барна стійка буде робоча, там дійсно буде продаватися пиво і не тільки пиво виробництво Миколинецького заводу. І приїдуть представники книги рекордів України і будуть фіксувати цей рекорд. Локації прикрасять вироби у стилі джанкарт від Сергія Кузнєцова, одним із яких є 6-метрова свиня. А частуватимуть гостей, окрім виробів із сала, різноманітною м'ясною продукцією від Тернопільського м'ясокомбінату, який є партнером дійства.